почався установчі збори щодо формування громадської ради при Одеській обласній державній адміністрації. Всі кандидати, всі учасники установчих зборів зробили свій вибір у ході прозорого демократичного голосування. Підкреслюю, рейтингового голосування за тих кандидатів, які прибули, зареєструвалися та взяли участь у цих виборах. Згідно рейтингового голосування було складено відповідні протоколи лічильної комісії, загальний протокол установчих зборів і рейтингове голосування, також як і протокол, загальний протокол установчих зборів, вони оприлюднені. Сьогодні ми маємо 35 переможців цього рейтингового голосування і згідно чинного законодавства за деякий час відповідно до нормативних документів голова Одеської обласної державної адміністрації підпише розпорядження щодо створення громадської ради. Ми сьогодні не виходимо проти чого. Сьогодні ми хочемо відстояти той демократичний вибір, який відбувся на установчих зборах 26 травня. Ще раз підкреслюю, хід установчих зборів був прозорим, демократичним, під софітами камер і спостережень. Причому всіх учасників установчих зборів. Сьогодні ми говоримо про те, що Одеська обласна державна адміністрація, наскільки відомо, має намір і виконує свої функціональні обов'язки, і це розпорядження щодо формування за перші роки, останні, формування саме проукраїнської громадської ради, яка стане, на мій погляд, дієвим інструментом щодо громадського контролю над діями влади будь-якого рівня у нашому регіоні. Але, наскільки відомо, скажімо, ті учасники, які не потрапили у рейтингове голосування переможців, але були вже представниками громадської ради протягом кількох останніх років, намагаються якимось чином затягнути цей процес, навіть більше торпедувати його, звівши на нівець всі зусилля без перебільшення представників переважної більшості громадських організацій Одеської області. Це буде, на мій погляд, можливість через безглузду судову тяганину підірвати виконання нормативних документів і саме підписання відповідного розпорядження щодо формування дієвої проукраїнської громадської ради при Одеській обласній державній адміністрації. Ми сьогодні хочемо сказати, що будь-які втручання відповідних осіб, будь-які втручання політичних сил, перш за все, звичайно, проросійського напрямку щодо зірвання підписання відповідного розпорядження про створення громадської ради при Одеській обласній державній адміністрації, вони не буде в них результату. Тому що ми найголовніше готові захищати свій вибір. Сьогодні мені вже задавали питання, чи тут присутня одна організація. Ні, тут не присутня одна організація. Тут є представники декількох громадських рухів, об'єднань та організацій. Не всі з них, до речі, ввійшли в рейтингове голосування 35 переможців громадської ради. Але люди прийшли підтримати вибір кандидатів до громадської ради, прийшли підтримати нашу проукраїнську позицію і проголосувати отаким чином державними, підкреслюю, державними прапорами України за те, що відбулося 26 травня на установчих зборах. Така наша позиція. Вона чітка і ясна. Слава Україні!